Харківський обласний будинок дитини номер 3 перевіряє комісія обласної ради. Місяць тому громадська спілка «Українська мережа за права дітей» виявила там порушення. Що побачили члени комісії і чи можна це виправити? Це тема дня на каналі ЮА Харків. Я Валерія Гецько і гості сьогодні у нашій студії – члени комісії депутатки Харківської обласної ради Вікторія Мілютіна, лікарка за освітою і досвідом роботи, та Ірина Лопатіна, завідувачка відділу художньо-естетичного виховання обласного палацу дитячої та юнацької творчості, педагогиня. Вітаю вас у нашій студії. Добре. 13 і 14 лютого громадська спілка «Українська мережа за права дітей» публікувала на своєму сайті результати своїх моніторингових візитів до 3 дитячих інтернатних установ Харківської області і однієї дитячої лікарні. Далі цитую звіт. Вкрай негативними виявилися емоції і відчуття від перевірки комунального закладу охорони здоров'я обласний будинок дитини номер 3 Харківської обласної ради. Серед зауважень на 100 місць тут утримується 107 дітей і працюють 172 працівники. Діти мають перебувати у цьому закладі до 4 років, а там до 8 років діти є, які мали б навчатися. Іграшки, канцтовари зачинені, а миючі засоби і хімречовини у відкритому доступі для дітей. Холодильники брудні, продукти зберігаються неналежним чином, є прострочені медикаментами, з дітьми в холодну пору не гуляють. За кілька днів після оприлюднення цих звітів будинок дитини пустив до себе журналістів. І давайте зараз подивимося сюжет нашої колежанки Юлії Губської. Це перша група будинку дитини. Тут 10 дітей віком до року. Старші практично постійно гуляють, а ті, якщо прихворіли, це немовлята, вони маленькі. Тут все за рекомендацією лікаря. Всі дитячі речі, все, що необхідно немовляті і не тільки немовляті. Все в них є. Памперси, постільна білизна, одяг. Все для догляду, все є. Так виглядали приміщення будинку дитини під час приїзду представників неурядової організації «Українська мережа за права дитини». Вперше. Це вперше була така перевірка, коли абсолютно ніхто не знав, куди поїдуть монітори. Вікторія Тищенко – представниця моніторингової групи. Окрім побутових недоліків у будинку дитини, Вікторія Тищенко говорить про порушення прав дитини. Ізначально у нас були жалоби на плохо. Попередньо в нас були скарги на те, що з дітьми погано поводяться, на те, що дітей не годують, на те, що у дітей немає особистих речей. Працівники дитячого закладу відповідали: ми з дітьми гуляємо, але ви розумієте, це важко, тому не зі всіма. Коли ми побачили дорослих дітей, які вже не мають там перебувати, вони вже знаходяться. Нині у будинку 20 дітей старше 3 років. Чому їх не перевели до освітянських закладів, як це вимагає закон про освіту, розповідає Костянтин Землянський, заступник директора. Це діти, переселені з Донецького регіону, і зараз ми працюємо над їх переведенням. Це діти, де ми починали процедури переведення, але потім до них приїжджали сім'ї на всиновлюючих, але ситуація не складалася. Ми знов починали процедуру переведення. Ну, і, тобто, там за кожною дитиною треба дивитися індивідуально. Цього тижня у третьому будинку дитини почне працювати тимчасова обласна комісія, говорить депутатка облради Тетяна Бідняк. У складі комісії, окрім депутатів облради, представники обласних департаментів охорони здоров'я, соціального захисту та управління майном спільної власності громад. Комісія може працювати до 2 місяців, вивчатиме й фінансову звітність, каже Бідняк. Наразі в мене вже є інформація, що там керівник дала відповідні доручення співробітникам, і вже ситуація змінюється, там все миють, чистять, але у нас є дані, що декілька дітей вже шкільного, молодшого шкільного віку знаходяться в закладі і не отримують освіту. Це є порушенням, яке неможливо буде виправити просто терміново. За словами Тетяни Бідняк, якщо порушення підтвердяться, документи передадуть до правоохоронних органів. Офіційну комісію створили за 2 тижні після оприлюднення цієї всієї історії, 28 лютого, і вона почала працювати, ви до неї увійшли. Чи попереджали ви одразу про свій візит до будинку дитини, коли ви почали працювати? Обов'язково, тому що
Ну, ми в відкритому інформаційному просторі і, безумовно, після візиту моніторингової місії керівництво заклада, співробітники усунули ці грубі порушення, які були, і деякий час ситуація буде краще, ніж була під час візиту моніторингової місії. Тому справа не тільки в тому, що такі грубі порушення були в цьому закладі. Справа в тому, що порушуються права дитини, і ми наша громада, ми завжди такі теми не піднімаємо, можемо не дивитися, як почувають себе діти в таких установах, розумієте, це ж неможливо контролювати цілодобово. Це дуже велика відповідальність лежить на керівництві, на співробітниках. Що ваша комісія, що саме вона перевіряла і яким чином це відбувалося? Зараз іде перевірка. Вона ще триває, так? Так, безумовно, комісія працює. На протязі двох місяців комісія буде працювати, потім будуть зроблені висновки і запропоновані на наступній сесії обласної ради дії щодо даного закладу. Як це перевіряється? Розкажіть, будь ласка. Я так поняла, что в интернате, вернее, не в интернате, а в доме ребенка, там было три локации. Это по социальной защите, по здравоохранению и по, собственно, педагогике, как с детьми занимаются, развивают и обеспечат их своим вниманием. Вы проверяли педагогическую частину, вы медичную, охранную частину. Я так поняла, что наш приезд, конечно же, ожидали, потому что мы увидели огромное количество подготовленных комнат, чисто убранных. Мы прошли по периметру всего учреждения, увидели бассейн, что меня впечатлило, потому что, руководство говорит, администрация, что бассейн используется ежедневно для гигиенических, в смысле не гигиенических, а для укрепляющих здоровье процедур. Вот комната музыкальная, с инструментом, в котором проводят утренники. И на что я обратила внимание, в каждой группе висит расписание занятий. И я так понимаю, что, может быть, с этими детьми и занимаются. Но как часто, регулярно ли, в системе ли, с одним днем проверки это сделать сложно. То есть это нужна целая система таких визитов в это учреждение. А что побачили вы по своей частине, по медичной? По медичній, безумовно, колектив підготувався вже до візиту, був час. І що я побачила по своїй медичній частині? На жаль, проблема є в тому, що діти в таких закладах довго утримуються, і служба по ділам дітей певний час вона утримує документи і нічого з ними не робить. Що ви маєте на увазі? Поясніть, будь ласка. Вони там приблизно 9 місяців з тими діточками, які з Донецької області, які вже вік перебільшуються і порушуються права, вони не можуть отримати, порушуються їх права на навчання. Служба по ділам дітей, в чому віддані знаходились ці діти, тому що персонал дому дитини, вони за ними просто опікуються, а всю юридичну частину робить служба по ділам дітей. По справах дітей. Тому з ними, з цими документами, деякий час вони просто лежали, ніяких дій зі сторони служби по справах дітей не відбувалося. Це ви встановили під час перевірки, да? Чи це пояснили? Це ж видно по документам, це ми обговорювали з замістителем керівника, коли спілкувалися, якого зараз ви показували. І ця така ситуація, на жаль, вона така традиційна склалася у всіх закладах. У всіх домах дитини, у всіх інтернатах така ситуація відбувається. Діти довго там утримуються, і документи лежать в службі по ділам дітей без
так сказати, руху. Було одне з медичних таких зауважень, що з дітьми, наприклад, не гуляють. Якщо почитати звіт, там написано, що діти бліді, там, воно, чому звернуло увагу, що не гулять? Бо діти були бліді, в'ялі і так далі. Що ви побачили по стану здоров'я цих дітей? Чи все так належно, як має бути? Тут важко сказати, тому що я ж не оглядала кожну дитину, і, собственно, ну, не мала таких повноважень. Але діти дійсно бліді, дійсно в такий зимовий період вони там немає там якихось. Ми можемо предположити, що, ну, що вони напевно з ними не гуляли. Ну, тут, а що точно, кажуть самі вихователі і спеціалісти? Звісно ж гуляють. Ну, звісно ж гуляють, все виконують. Задавали вопрос, гуляють регулярно. Все дітей в басейні купають. Ну, в тому-то і проблема нашого суспільства, що ми при існуючій системі, яка, ну, от зараз ми не знаємо, що відбувається в домі дитини. Діти знаходяться, ну, виключно під, так залежать від керівництва, від персоналу, там чудовий персонал. Персонал можливо, чудовий, да? Можливо. Ну, При такій системі, як існує, така ситуація класична може повторитися в будь-якому будинку дитини. Що не зникне увага до цієї ситуації? Безумовно. Чи тому підготували вже комісію по якісь рекомендації після візитів, після вже частини перевірки? Зараз ми плануємо зібратися комісію і обговорити всі свої висновки, сказати голові комісії і разом підготувати документ щодо керівництва обласної ради і висновки комісії для сесії. Якщо не секрет, які у вас особисто вже, які ви плануєте подавати рекомендації? Моя рекомендація буде, по-перше, зараз заклад вже він змінив форму власності, він зараз не комунальний заклад охорони здоров'я, а комунальне некомерційне підприємство. Це дозволяє закладу більш ретельно залучати там кошти, займатися фандрайзингом, більш активніше там якісь впровадити ініціативи, щоб було, щоб додаткові кошти привлікати, залучати. І моя особиста рекомендація буде створення обов'язково наглядової або опікунської ради, в якій би вийшли представники власника закладу, тобто обласної ради, представники депутати, громадськості, депутатів, наприклад, да. Або хтось із співробітників майновики. Обласної ради. Майновики якраз вони регулярно майно перевіряють, просто ми ж не дивимося на якість медичної послуги. Не дуже контролюємо цю якість, розумієте. А наглядова рада зможе контролювати якість медичної послуги? Безумовно, тому що обов'язково залучити представників громадськості. Бо у нас багато активних громадських організацій, які опікуються домами, будинками дитини. І тоді вони в деяких будинках дитини головний лікар може не пустити волонтера і може мати на це повне право, тому що ось на урядову організацію, громадську спілку, наприклад, пустили, хоч вони без попередження. Це не урядова, до того не пускали, по-перше. А це це була моніторингова місія ЮНІСЕФ, в яку входили представники громадськості, Вікторія Тищенка, представник неурядової організації, представники соцзахисту. І представники дитячого омбудсмена пана Кулєби. Їх не можна не пустити. У них повноваження. Тому і вони змогли рай без попередження приїхати. Безумовно. А чи могли приїхати без попередження ви, як представники власника, засновника цього закладу? Процедура. Могли, звісно. Вас могли б не пустити? Ні, звісно, ні. Депутатів пускають всюди. Депутати ж представники
які... У пані Ірини є зауваження. Пані Ірина, депутатів мають пускати всюди. Мають. Тому що... ну, без попередження, без предупреждення, це не етично і завжди о посіченні зарані предупреждається, тому що, ну, существують правила. З одного боку, ми говоримо про те, що коли ви попереджаєте, то заклад готується, і ви не можете зробити більш такі об'єктивні висновки про стан справ, а з іншого боку, кажете, неетично не попереджати. То... Ну, ну, як би не готувалось любое учреждение, всі крючочки все одно видні. Ну, якщо є порушення, їх да, видно. Тому що документацію зразу зробити свіжу не можна, зразу видно, як вона ведеться. Але дивіться, порушення виявили 13-14 лютого, комісію створили 28 лютого, і ще за кілька днів почала працювати ця комісія. Тобто між виявленням, оприлюдненням ситуації у будинку дитини номер 3 і початком роботи вашої комісії пройшло 3 тижні. За цей час, ну... Гадаєте, неможливо підготувати все для того, щоб, ну, комісія побачила все більш-менш нормально? Ну, тому, коли приїхали ми... Якщо дивитися формально, то можливо підготувати. Ви ж бачили, шкафчики помиті, речі розложені там і такі, ну, формальні речі можна. Ну, якщо є... Непросрочені продукти, чистий холодильник. Якщо є проблеми неякісної медичної послуги, то їх за 3 тижні неможливо усунути. Чи виявили ви ознаки надання неякісної медичної послуги? Я ж вам кажу, діти довго утримуються. Це задовго? Це задовго. Це проблема, ну, не тільки цього будинку дитини. Ви кажете, це справа служби у справах дітей. Проблема там. А ми перевіряємо будинок дитини номер 3. Я просто хочу зрозуміти, як можна перевірити. Добре, якщо говорити про тих дітей, які вже молодшого шкільного віку, одне з порушень, яке виявили монітори, і яке, в принципі, потім підтвердив і керівники підтверджують наявність таких дітей, як ці діти 7-8 років надолужуватимуть відсутність дошкільної і шкільної освіти, якщо навіть їх переведуть зараз у заклади, де цю освіту вони можуть отримувати? Це до вас питання, пані Ірино. Ну, ситуация следующая. В Харьковской области очень развита система вот этих учреждений, так называемого интернатного типа, областного подчинения. И они и имеют опыт работы с такими детками там, по своим направлениям, с разными диагностиками и так далее. Поэтому педагогический состав вот этих интернатов как раз очень сильный, и таким деткам там как раз будет очень удобно, потому что... Вони будуть працювати за індивідуальним графіком, чи яким чином це буде? Як вони будуть доганяти своїх однолітків? Они немногочисленны, эти интернаты, и поэтому, если у ребенка с конкретным диагнозом он попадет в специализированные учреждения, наверняка он сумеет наверстать программу, если он вовремя только в этот интернат будет распределен. Що вам говорить керівник щодо цих дітей? Зараз вже триває процес перерозподілу цих дітей? Но ситуация следующая. Вот как раз при разговоре с директором она акцентировала на том, что смена детей очень быстрая, кроме того, что они... Ну, как швидко, если дети восьмирічні. Ну, там я восьмилетних не видела, кроме вот двух мальчиков. Один мальчик, который с тяжелым заболеванием и был вынужден быть спеленатым, когда вот завязывают рукава сзади, потому что он сам себя царапал. А второй мальчишечка 5-6 лет, тоже с явным отставанием в умственном развитии. И там даже уже, мне кажется, не интернат, а специальное медицинское учреждение должно быть предоставлено мальчишке. Ну, в сюжеті нашої колеги ми чули до 20 дітей віку, ну, молодшого шкільного. Ну, тобто на час візиту вашої робочої групи вже дітей цих не було? Чи було менше? Ну, от я їх не зустрічила. Вони були, безумовно. Ну, їх там, ну, от по тим можна... групкам, коли ми ходили, якраз це був тихий час, я смотрела по спискам дітей, год їх рождения, це були 3-4-літні діти. Угу. Там були малыши совсем годовалі, які в манежике займалися. Богдан Федак, начальник департаменту охорони здоров'я Харківської обласної державної адміністрації, нам сьогодні телефоном повідомив, що скерував до Харківської облради подання про звільнення керівниці закладу Тамари Скульської. Ваша комісія обласної ради, яка зараз проводить дослідження ситуації в будинку дитини, чи підтримує вона це подання? Я думаю, що підтримує.
попри те, що ви побачили, ну, ви побачили і вважаєте, що необхідно підтримати це буде подання? Да, я думаю, що необхідно підтримати. Ну, це моя особиста зараз думка висловлена. І буде, так сказати, резюме комісії. Ну, ми його вже обговорювали там, і це необхідний крок, я думаю. А ви що думаєте? Ну, з учетом того, що скільки років працює цей директор, і якщо такі внезапні посещення дитячого дому виявляють таке кількість нарушень, спустя 3 недели, конечно, это все приглаживается, то это уже говорит о том, что системы работы в этом доме ребенка уже нету. И понятно, что к каждому ребенку столько внимания и с медицинской, и с педагогической точки зрения, этому директору с этим педагогическим складом буде складно определити. Наскільки є типовою ситуація у будинку дитини номер 3 для взагалі таких закладів у Харківській області? Ну, такі грубі порушення, які виявила моніторингова місія, ну, таких грубих порушень немає. Не зустрічало ви, так? І ми спілкувалися, ну, і ми спілкуємося, їздимо по домах дитини і спілкувалися з волонтерами, отримали зворотній зв'язок. Ну, така ситуація була, ну, лише в цьому будинку дитини. Але є певні системні моменти, які присутні в кожному будинку дитини. Це те, що заклад, ну, треба, ну, більш залучати людей, ну, більш... Відкривати більш... для громадськості? Ну, безумовно. Для громадського контролю? З іншого боку, це ж контролю. Діти. Ми кажемо з вами об опікунській раді. Угу. Це діти, які без батьків, які залежать від бюрократів. Ну, бюрократія є корисна річ, безумовно, потрібні документи. Але рух, швидкість оформлення документів, швидкість усиновлення. Це діти повністю залежать від персоналу і повністю залежать від керівника. Тому самому керівництву, безумовно, потрібна підтримка в громадськості. Потрібна опікунська, наглядова, люба інша рада, яка буде долучати ресурси, які можна цим дітям використовувати, дивитися, як медична послуга, тому що, ну, це необхідно. Якщо комісія винесе таку рекомендацію створити наглядову опікунську раду, коли це може реально запрацювати і чи запрацює це в реальності, чи це залишиться лише рекомендація? Ну, можливість створити наглядову або опікунську раду вже є у цього закладу, а також у інших будинків дитини, тому що що влітку ці заклади стали з комунальних закладів охорони здоров'я переведені в іншу форму власності, комунальне некомерційне підприємство. Тобто цей сам будинок може вирішувати, чи створювати йому, а він не захоче, наприклад, тоді як? Тоді що робитиме засновник? Ну, що значить, він, ну, він власником є Харківська громада обласна, і орган законотворчий – це обласна рада. Тому вони повинні створити, ну, виконати рекомендації обласної ради і створити нормальну діючу опікунську раду. Безумовно, можна створити формально, наприклад, де опікуни будуть, ну, відноситись до своїх обов'язків. Ну, формально, ну, не дуже зацікавлено. Можна ж бути, створити діючу опікунську раду. Коли ви плануєте, має запрацювати така рада у будинку дитини номер 3? Ну, є певні юридичні процедури, це затверджується. Скільки часу ще діти будуть сам на сам з системою? Тобто, коли запрацює цей нагляд? В будинку номер 3 вони вже не будуть сам на сам з системою, тому що завдяки моніторинговій місії, завдяки тому, що було виявлено, ми тепер точно уважно дивимося на будинок номер 3. А можливість, ну, і там за, ну, 2-3 місяці, може, ну, зараз треба проблеми вирішувати поступово. По-перше, яке рішення буде
прийнято щодо керівництва. Для цього потрібна сесія, ну, в плановому порядку буде збиратися сесія обласної ради вирішувати цю ситуацію. Можна паралельно вже підняти і почати процес створення наглядової або опікунської ради. Я вам дуже дякую, бо у нас вичерпаний час, на жаль. Сьогодні ми говорили про ситуацію у будинку дитини номер 3 з членами комісії Харківської обласної ради, яка перевіряє стан справ у цьому будинку, Вікторією Мілютіною та Іриною Лопатіною. Дуже вам дякую. Дякуємо за увагу і на все добре.